На Житомирщині 25 жінок навчають фермерству. У рамках пілотного проєкту, який реалізують за кошти Японського агентства міжнародного співробітництва, жінки протягом 10 днів вивчатимуть нові методики ведення рослинництва. Практичну частину проєкту проводять на базі одного із фермерських господарств Андрушівської громади. Тут, окрім звичних культур, вирощують горіхи та виноград, з якого потім роблять вино. Тетяна Євтєєва – студентка, навчається на агронома. Дівчина каже, вирішила стати учасницею проєкту, аби не лише отримати знання, а й поспілкуватись та перейняти досвід інших фермерів. Ну, це важливо тим, що вони розповідають свої якісь нюанси, вони вже цим займаються не один рік, в них має бути вже якийсь певний досвід, вирощують вони різноманітні культури, пробують, навіть ті, які не спеціалізуються для нашої зони, і це класно взагалі, ну, що ми можемо навіть з ними чимось поділитися, якоюсь теорією, скажімо так, а вони більше практикою. Олена Кучеренко – фермерка із досвідом. Жінка – директорка підприємства, яка спеціалізується на вирощуванні зерна. Каже, проєкт для неї – це можливість поспілкуватись із колегами та почати вирощувати щось нове. Але дуже цікаво якісь нові напрямки знайти, тому що зерновий бізнес зараз не дуже цікавий. Тому ми приїхали подивитися якісь щось нове. Взагалі тренінг дуже цікавий, тому що кожен день він поділений на якісь сегменти. І кожен день щось нове, і думаєш, або щось одне, або щось інше. Під час навчання фермеркам показали, як збирають горіхи. Ними засаджено більш як 70 гектарів земель господарства. Окрім того, жінки побачили, як вирощують винні сорти винограду. Цим виноградникам 4 роки, тут більш як 10 сортів. І вже зараз вони дають плоди, з яких можна робити вино. 4 роки назад був посаджений цей виноградник. От багато сумнівів визивали. Як він себе поведе на цій землі, які буде давати результат, які будуть кондиції, скажімо, при визріванні, скажімо, даної, скажімо, культури. Ну, час показує, що з цього винограду робляться достойні вина, скажімо. Навчання відбувається на базі Поліського національного університету. Акцент роблять саме на рослинництві. У проєкті беруть участь як фермери із досвідом, так і початківці з усієї області. Задача в тому, що, по-перше, вони і самі між собою обмінялися своїм досвідом виробництва, зберігання, переробки тих чи інших культур. Ми надаємо їм теоретичні знання, практичні навички за тими напрямками, де в нас більший досвід. І знову ж таки, основне, що ми хочемо, це зворотня реакція, чути, які зараз найбільш нагальні проблеми, питання, щоб ми змогли відпрацювати цей курс, зробити його більш досконалим і далі вже поширювати не тільки на жінок фермерами. В університеті планують продовжити цей проєкт та навчати у подальшому, наприклад, переселенців чи демобілізованих військових. Дмитро Поліщук, Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне, новини Житомирщина.